Добрий день, добрий день, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Добрий день, мої рідні хлопчики і дівчатки. Я вже повернулася з відпуски. Бачите, пошти 10 хвилин на першу годину. Погода хороша. Зараз ми з вами вийдемо. Я ще не прибирала, так що не обісутті мене не не ругайте, не кажіть, що я там якась така сака засранка. Бачите, це я тут як уїжджала, та я так поставила. Таке от, знаєте, як візьмеш собі в голову дурницю якусь. Думаю, ой, може таке буде сонце, щоб не загорілося. Тут в мене дорожки ж лежали. теж по... Це я чемодан винесла. От. Це тут у мене такий уголочок, бачите. Можна відкрити віконце. Трошки хай провітрюються. Ой. Ай, ну ладно, однією рукою невдобно. Тоді відкрию. Все ще зелене стоїть. Бачите, зелене, все красиве, таке квітуче. Ой, які квіти там висадили. У нас красиві, дуже такі красиві. Ну, то я як піду вже, може після обіду, може більш туди до вечора. Я вам усе покажу. Я вам усе покажу. Бо мені треба сходити, молока купити. Так у мене все є, а молочка в мене немає. От я сходжу і куплю молочка собі. Щось, бо завтра в мене. В понеділок вже той день, що за продуктами ходить, але я не піду, бо там з діточками ходять, хоч діточки вже пішли до школи, але все одно не піду, не хочу. Піду в друге місто, до церкви піду. Ото так. Ну, пішліть у хату, пішліть у хату. Буду вам показувати, це ж я тож стільці сюди приносила. Думаю, та жарко буде, полопаються. Жалко, ж хороші такі кожані стільці. Ну вони ж не з натурального, а такі хороші стільці кожані. Я там, як наведу, у кімнаті в тій, те, що мені треба, в мене кабінет, то я туди їх переставлю. Ну Давайте почнемо з того, що доїхала хорошо. Все благополучно, познімала вам, показала вам. Уже в аеропорту у Венеції не хотіла знімати. Я за одну годину вже пройшла контроль, пішла туди наверх, але не хотіла нічого знімати. Знаєте, не було настрію. Отак, от от, чесно говоря, не було настрію. Завжди, ну, мабуть, і у вас, так як ви від'їжджаєте завжди, отаке якесь не дуже, веселе, не, не дуже веселий настрій. Так от і в мене такий не дуже був веселий настрій, я думаю, та не буду знімати. Ну, вже як у Гельсінки приїхала, Гельсінки, чогось мені написали, чого Гельсінки. А того Гельсінки, як це, це Матрьошка пише, так це не твоє діло. Подивися вон у переводі. Що не Хельсинки, а Гельсинки. От. Ну, це така дурниця. Як захотіла, так і написала. Це мій канал. Ти зайшла дивись, не хочеш дивитися. іди вон. я нікого тут не примушую. Мені ніхто гроші не платить. Так що не треба, це я піднімаю рту. Не треба мені тут указки давати. Абсолютно не треба. Як хочу, так і розмовляю, а то писали, вона не знає ни, е, української, не знає не фінської, ото балака на суржику. да, Я балакаю на суржику. І я вам скажу наша українська у всіх регіонах вона різна. Там, де я народилась і там, де я вирісла, оце така мова. На Западній, там друга мова. Там зовсім друга мова. І е, бува так, що як я бувала у Львові, у Франківській, то я майже не все й розуміла те, що вони балакають, бо вони скорочують слова, От, так що ну, це люди так звикли балакати, а ми балакаємо так. Але я вам скажу дуже наша співуча і дуже красива наша рідна мова. Та й країна наша найкраща. Скажете, а чого ти тоді сидиш у Фінляндії? Це опять матрешки, це не ваша справа. Скільки мені тут сидіть, як я тут сидю? Це не від вас залежить, і майже не від мене. Отак. І майже не від мене. Богу смотри, скільки мені сидіть, і де мені сидіть? Поїхали. Розкажу вам, що я привезла собі. Оце, бачите, така штучка. Да? Отака штучка очки другі уділи, бо в цих поганенько бачу. От. Тут така штучка, як ви щось стираєте, і ви сумніваєтеся, що у вас там може такий колір чи такий колір, так ви ото таку штучку одну покладете і ваші речі не, не, не зліняють. 24 там такі пластика. Це мій ролатор, я його тут заносила, а то коврик, я ж кажу вам, я ще полине мила. Ну, мене чисто, що я поїхала. Ну, коротше, Оце таке. Оце такі сухарі привезла собі. Сухарі я ці дуже люблю і завжди їх привозю. Хтось теж може скажи, що баба здуріла чи тут сухарів нема. Є, але не такі. А такі я дуже люблю, вони дуже смачні. Оце хлопчики. Я там собі їх не ну, купляла, я там їх їла з молочком, хлопчики. Я їх дуже люблю. Вони такі, як ото колись у нас були при совєтах. Така маленька пачечка, корова намальована. Ой, коза намальована. Оце такі самі хлопчики, тільки сахарком не присипані, От, пудрою не присипані. А так дуже смачні. Оце такий пиріг, оцей ж. Панетоне, панетоне. Коробку я виняла, щоб це панетоне тут сухофрукти, ізюми, і запечатаний ще закручений. отак от, І срок годності у нього дуже великий дуже великий срок годності аж до кінця року. от, Я оце його люблю, вони мені купили. Один ми там знато з'їли. А такий самий із сухофруктами. А це я, ну той був більший. А цей я з собою взяла. Отак, от дивіться, пасточки привезла. Отакі от пасточки я люблю малесенькі. І можна і в суп, як вариш, бульон якийсь робить. Або так от варить. Отакі от дуже люблю. Отакі от люблю ті. І отакі от люблю. Та любу я люблю пасточку. От такі, всякі, Всякої фірми. Оце магазин Коп. Це магазин Коп, а це, не знаю, який. Це класичні якісь класичні. Оце, бачите, дві пачечки суп. Це Ната мені вкинула, каже, бери, бери, ти приїдеш, не захочеться тобі нічого готувати. На обід, оце водою зай'єш. Там написано, скільки. Зараз я подивлюся, скільки тут. Воно до 24-року, го року, бачите, 250 грам водички сюди налить. От. Це, ж, це ж у Слов'енії купляли, так воно тут на, е, написано: отак от, от, бачите, Приго, приготувань. Приготувань. Як приготовлювати. От. Оце значить, дивіться. Далматинська юха. Юха це суп. По. Славенський юха це суп. От. А це пілеча. Пілеча юха. Суп. Або тут супа написано, бачите, супа. З вермешелькою, Куряча з вермешелькою. Оце на така ж. Дві тоді більше не клади. От. От написано 4 порції на 5 минут. А тут три порції. Три порції. Та я оце половину його висиплю. От, зроблю дві порції одну в обід з'їм одну на вечір. А тоді, а тоді вже, знаєте, я як приїжджаю, це мені може і неділю, поки я віду в калію, мені нічого не хочеться робити. Далі поїхали. Орзо, орзоро орзоро, нестле. Це таке, як я п'ю, із вівса. Тут, бачите, написано 100% натурале. Овес і з вівса, але воно ростворіме. Дуже хороше. Таку пачку вона мені купила. І оце орцо. Це таке, що заварювати. Таке ж саме із вівса, тільки із... по-другому зроблено. Отакі мені печенюшки поклала. Кажу, одну мені пачку, більш мені не клади. Це вона мені клала в дорогу, щоб я в дорозі поїла. Ну, хіба я стільки поїм? Це три пачки вафельки. отаку я тільки одну з'їла, ось смачна така. Три шоколадки. 85% 90 і 78%. Ми як ото посилки з наточкою збирали на Україну відсилали. Я послала своїм, їм дуже сподобалося. Так, я, Вона каже, давай оце візьми та будеш посилку відсилати та й положиш їм. Вітамінів НАТО на, мені накупила. Це такі мульті мультивітаміни це їх у той водичку і як лимонадик п'єш. Так, з чим тут? З якимсь апельсином, це з е, банан і той, як він, ананас. А тут що? Апельсинка, це банани і ананас і банани і ананас. Всі хороші. Оце кальціум плюс Д3-вітамін. Це теж хороші вітаміни треба пити. Я там їх трошки відкривала пила, але тут дуже їх багато. 300 таблеток, бачите, одну на день, 300 штук. На... До кінця року і ще більше хватить. Оце таке теж ми в Слов'янках купили. Ната каже: Ну, давай я тобі положу. ну Може, оце супчику собі звариш, та оце домача пасте... пастета. Паштет, домашній паштет. О, домача пастета. От. А це, це друге якесь є е, єтран, е, е, єтерна е, е, пастета. Не знаю, яка. Це якась це чайна пастета до чаю. От. Ну, коротше, це дуже смачний пастет. Отак так на сухарик намазав. Із супом наївся ситий і благополучний. Далі, оце теж такі вітамінки. М -м Дивіться, що тут написано? Магнезіум. Вітамін С плюс вітамін В6, е плюс вітамін В12. Оце такі вітамінки. Наточка мені. Ага, ще ж ось мультивітамінки. Бачите? Ще ж мультивітамінки це все. Це запечатане. Далі, оце ж вітамінки. Оце омега ам... 3 жирні кислоти. -3. Це я виняла з пачки. Оце вони, це було дві пачки. Це одну пачку оставила, а тут так уже розкладувала. Оце воно. Вони недорогі, 60 капсул тут. До якого року? До 25-го року. До року. Я люблю, як у мене є вітаміни, що я можу випити сюди, як я захочу. Так, далі що? Оце дві красочки ната мені купила. Оце ж ми спочатку пішли восьмий номер Ліб... лібера. Белла. Ну Дуже красива краска. Оця. І так хорошо, і не пече. Ой, я покрасилася, тоді ната каже, хороший колір. Пішли ще купимо. Ми пішли ще ото дві купили. І я вам скажу, вона стоїла євро 99 по знижки. Так вона стоїла, мабуть, 3,99. Ну, так, да. ну, 4 євро, а на 50% знижки за 2 євро. Це вона мені дві взяла. От. Тоді, що, оце ж такий подаруночок, косметичка від Габана. Косметичка, а це сумочка. подаруночок мені Рокко-Барокко. Рокобарокко, ось це з нього такий мішочок, Ната завжди мішочки нікуди не діває, що... Ну, я теж кладу сумочки і в мене в шкафчику лежать вони. Оце те, що я принвезла і ще, ще там трошечки що покажу. Тоді оце такий пінцетик, у нати був кажу, дай мені оцей пінцетик, в мене інколи отут на бороді, тільки не треба матрешки. Ви прям такі молоді, красиві. Да ні, А я не молода. Мені оце буде вже 67 років. Він, коли на бороді вискакує одна волосина. Це дуже хороший дірваті. А це така штучка, бачите, от На Ната щось виписувала і прислала таку штучку. Зараз покажу вам, що воно таке. Це таке кольцо, яке причеплюється на, той, на телефон іззаду. Оце. Бумажечка одривається, воно таке на ліпучки прицеплюється, щоб держати телефона. Оце таке теж. Не та каже, та забери, воно мені не треба. Далі що вам ще покажу? Покажу оце ще чайки, ж такі я шплю. Оце камаміла, ромашковий чайок, камаміла. Оце купили тут, тут дві упаковки, я їх викинула. А це масімо купляв. Ми були теж у Слав'янках масимо купляв, він такий ж, він же у нас такий кухар, кухар. Він купляє все. Знаєте, інші мужики, там, може, якісь отвертки, гвозді купляють. Він ні. Він по господарству, ні. Він вже позвонить людям, ті, що займаються цим, що знають знаються до води, до, до, до всього, до світу, до електрики, до газу. все. Заплати йому зроблять. А ось на кухні він король, він у нас кухар відмінний. Ну, це я вам друге вже відео зроблю, бо мене Марія там запитала. Що вони і оце я розкажу і тоді це саме. Оце приїхала, значить, дивлюся, в мене 75 євро 13 центів. Це в мене е, за світ, але треба було 27-го заплатити. Але ми заплатили, Ната зайшла на, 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 через мою как, сторінку, через мій банк зайшла, і ми заплатили вже, це, це, це вже заплачено. А це Ната мене зареєструвала, я інколи ото, за євро купляю той, та як він називається? Лотарею за євро. Це називається вейка у Скорті. Ось воно мені прийшло. А це мій білет. Це мій білет, бачите, Венеція Хельсинки. Тут на англійській вже написано 23 А в мене було місто, але я не сиділа. У тому біля вікна. Я сіла тут скраю, ото парень туди зайшов, спитав, можна там сісти? Кажу, да-да-да, якраз там і сідає. В 19 у мене закривався гейт, реєстрація 18.45. ну почали раніше реєструвати 19 закривався, в 19.15 був виліт, от, і все нормально. Оце в мене дві валізи було. Бачите, дві валізи. Бо я здала і маленький чемодан, і здоровий. У людей було дуже мало в самоліті, дуже мало. От, написано 12 августа. От. У мене було два чемодана разом. Спочатку Масімо здоровий поклав чемодан. Там було 17 17.7 чи 18 18,7 кіло. А тоді і той, і маленький. Вона каже: ставте сразу і той. 26 кілограмів з копійками було. І все, тоді. начепили два. А, ще ж вам. А, дивіться ж, у цієї немає нічого в холодильнику. Ну, я ж так же ж і робила, я все ж оставила тільки те, щоб можна було оставити песто. Це не, так була в мене в зимку у в гостях. Горішки, горішки тр... трішечки. Ой, одна крашанка. Ха, одна крашанка. А я думаю, з неї нічого не буде, ні так викину. Маргарин. Це наша гірчичка. Козацька гірчиця. торчика. А це ж я ще ж хотіла вам показати. Морозівка забита повністю. Не переживайте, мене є що готувати. Оце така ковбаска до 14, 23-го 23 року. Мортадела. Я її люблю дуже. Мортаделу, вона ті кажу, не треба брати багато. Візьми оцей невеличкий кусочок і мені хватить. От. І це гра на сир 14,99 за кіло. Оце на, на 7,64, 510 грам. Ось такий. А до якого він? До 24, го бачите. До 0,8,4,24. Він у пакетику тут а так він запечатаний. Запечатаний ото тим, тим ото, знаєте, запаяний. Запаяний. Я оце ж так, такий же сир, я відсилалась своїм. Та вона та каже: ну, нехай у тебе буде. Вона мені каже, ти оце приїдеш, візьми його на кусочки на велички не поріж. Отак от, от поріжна, малесенькі такі квадратики. чи там, от. І я кажу: а на що так? Вона каже, і положив морозілку. Достала один квадратик, одварила оце пасточки, наприклад, отакої такої любої пасточки. оці я люблю, і дуже люблю і ці. Та, я люблю всі. Одварила от пасточки, отак от натерла, натерла на тьорочку і додав туди дуже смачно. от. Або в цей суп, може, так куди хочете. Положу зараз у холодильник. Коротше, оце, оце те, що я собі привезла, те, що мені дали. Купили і дали. Все. Оце масло віганське. У мене ще воно є там у морозілку. Морозилка забита. Ви не думаєте, що тут у баби нема нічого, тут у баби повно, бачите, і риба красна. І тут повно що вони. піца, хліб є. можна. Достати, розморозити. І ковбаска єсть. Як в'їжджала, залишилось отут. Соус, тут зеленушка, там м'ясо є, все що хоче. Так що, так що, так що. Ну, давайте ще ж е, прирвусь, бо вже дуже багато. Тоді ще розкажу вам.